Вашій увазі історія хвороби пацієнтки П 2000 року народження. Вона пред'являє скарги на підвищення температури до 38 градусів, утруднення носового дихання більше зліва, рясні слизисто-гнійні виділення з носа, головний біль у лівій половині обличчя та лівій тім'яній ділянці. Вона хворіє коло 10 днів, коли після переохолодження у неї підвищилась температура, появився біль у лівій половині обличчя. Через 6 днів появилися рясні слизисто-гнійні виділення з лівої половини носа. Самостійно вона приймає сольові розчини, нестероїдні протизапальні препарати. І за анамнезу з'ясовано, що 2 тижні тому вона була на прийомі у стоматолога і лікувала верхній зуб на хворій стороні. Після нещодавнього повторного звернення вона стоматологом оглянута і направлена на консультацію в лор-клініку. При огляді з'ясовано, що пальпація точки виходу нерва нервус інфраорбіталіс зліва болюча. Риноскопічно слизова оболонка порожнини носа набрякла, помірно гіперемована. Просвіт носових ходів звужений більше зліва. Відмічаються рясні слизисто-гнійні виділення в загальному і в середньому носовому ході зліва, які стікають у носоглотку. Перкусія 25-го зуба викликає болючість. Таким чином, після консультування цієї пацієнтки, попередній діагноз звучить як гострий бактеріальний риносинусит і другий варіант діагнозу – гострий одонтогенний верхньощелепковий синусит. Петро Федорович, який би метод вибору був для диференціальної діагностики і взагалі для діагностики запального процесу в пазухах у цієї пацієнтки? По-перше, мені хочеться відмітити взаємодію лікарів-стоматологів, лікарів-отоларингологів і радіологів. В даному випадку, скажімо, якщо лікар-стоматолог проводив якісь втручання на зубах, значить, як мінімум, мала би бути внутрішньоротова операційна рентгенограма даного зуба. Але в зв'язку з тим, що процес поширився на приносові пазухи, цієї рентгенограми нам і особливо отоларингологам для діагностики повноти цього запального процесу буде недостатньо. На сьогоднішній день в стоматології, і особливо в стоматології, тому що стоматологи і апарати конусно-променевої комп'ютерної томографії почали застосовуватись дійсно спочатку в стоматології в більшій мірі. На сьогоднішній день вони переходять в отоларингологію. От якраз метод конусно-променевої комп'ютерної томографії дозволить відповісти на питання лікаря лора і лікаря-стоматолога. Тобто, чи це є процес одонтогенний, чи не одонтогенний, характер цього процесу і головне, як для отоларинголога, напевно, його розповсюдженість. Тому ми даній пацієнті запропонували і провели конусно-променеву комп'ютерну томографію. Хочу наголосити, що в даному випадку обов'язково потрібно проводити цю томографію з захопленням зубів верхньої щелепи. І, напевно, в направленні так потрібно і вказати, тому що поле опромінення навіть 15 на 10 не дозволяє нам захопити і зуби верхньої щелепи, і повністю лобову пазуху. Тут якщо будуть зуби верхньої щелепи, фрагмент, то менше буде лобової пазуха, але вона з того, що ми почули, менше і лікаря лора цікавить. І якщо можна, я продемонструю вам цей випадок і попробую його проаналізувати. Конусно-променева комп'ютерна томографія пацієнтки з скаргами, які вище перераховані. Носова порожнина, прохідність збережена, нижні носові раковини без змін. Бачимо зміну правої носової, середньої носової раковини справа, тобто повітроносна агернанзі. Хоча пневматизація в цьому місці і прохідність співустя є збережена. Всі зміни спостерігаємо
лівій гайморовій порожнині. В лівій гайморовій порожнині субтотальне затемнення високої щільності з горизонтальним рівнем вертикальне положення пацієнта. Стоїть питання, цей лівобічний процес має чи не має одонтогенну природу. В зв'язку з тим, що процес однобічний, зразу буде поставати це питання. Проаналізувавши зображення в сагітальній площині, бачимо, що до даного процесу мають відношення корені зубів верхньої щелепи зліва. Тобто ці корені зубів є скомпрометовані і зруйнована замикальна пластинка нижньої стінки лівої гайморової порожнини. Коли ми піднімаємось вище по фронтальній проекції, бачимо також ураження комірок решітчастого лабіринту зліва, тобто набряг слизової передніх, середніх комірок решітчастого лабіринту. Пневматизація клиноподібної пазухи та пневматизація лобової пазухи на захоплених рівнях є збережна. Таким чином, у пацієнтки є перше особливості анатомії порожнини носа, друге є лівобічний одонтогенний ексудативний гайморит та катаральний лівобічний етмоїдит. Пацієнтка направляється на консультацію до лор-спеціаліста. Дякую, Петро Федорович. Таким чином, після додаткового радіологічного обстеження у цієї пацієнтки звучить діагноз як гострий одонтогенний гемісинусит. Цій пацієнтці рекомендовано хірургічне лікування в об'ємі пункції верхньощелепової пазухи, і саме у цієї пацієнтки є всі покази до вказаної процедури. Крім того, їй призначена амоксициліна клаволанат 1000 мг два рази на день, іригаційна терапія сольовими розчинами морської води 3-4 рази на день і синопрет-екстракт по одній таблетці 3 рази на день. Таким чином, підводячи підсумки і виводячи ключові висновки вказаного клінічного випадку, ми можемо сказати, що в даної пацієнтки є певні особливості. Звичайна простуда на фоні простого періоститу дна верхньощелепової пазухи після лікування зуба ускладнилась одонтогенним гемісинуситом. Діагноз клініці встановлений на підставі оцінки наявних типових клінічних даних, а от додаткове томографічне обстеження виявило певні особливості ураження пазух і, власне кажучи, вплинуло з одного боку на клінічний діагноз, а з іншого боку на рішення по методу лікування. І саме цій пацієнтці планується консервативне лікування з подальшим спостереженням у стоматолога, оскільки на сьогоднішній день у даної пацієнтки відсутні покази до екстракції причинного зуба.